Ось такі малюнки та супроводжуючі надписи вже з'явилися на деяких марках пачок цигарок. З 30 вересня 2012 року виробникам та імпортерам заборонили поставляти на український ринок тютюнові вироби без нових попереджень. Цей метод українці запозичили в уряду Бельгії, де ним користуються ще з 2007 року. Самі ж рівняни у нього не вірять. Ну, я думаю, що ні. Ну, вони як були менші, ми їх замічали, що стали більше, ми їх більше почали замічати. Але я думаю, ну, може, десь якийсь відсоток людей задумались про це, але думаю, що не більшість. Ну, смотря на кого. Ведь всі люди дуже різні. У кого сильна сила волі більша, значить бросить курити. А якщо ні, та ж як наркомани, скільки не лічить, він все одно буде болен. Не вірять у нього і реалізатори цигарок. Не просять. Як щось лякає взагалі, картинки, можливо, які накидають? Ой, що то новеньке, все, все, знов, да. Ніхто нічого не просить, ні щоб поміняли, ніде нічого. Абсолютно. Психологи ж кажуть, що у такий спосіб уряд лише послабить задоволення деяких людей від куріння. Це у курців однозначно знизить рівень задоволення від паління, тому що це якимось чином викликатиме в них огиду, ось острах того, що вони ну так само переживатимуть ці хвороби. Але ну маємо на увазі, що паління воно виконує дуже таку важливу психологічну функцію, воно заспокоює людину. І доки нам, ну скажімо, людині, яка палить, потрібне заспокоєння таким чином, тобто вона не може стикатися зі стресом, скажімо так, віч на віч, їй потрібні деякі додаткові фактори, щоб це пережити. Вона не може пережити це самостійно, їм потрібне додаткове заспокоєння у вигляді цигарки, доти вона все одно буде палити. Сьогодні кількість різновидів написів збільшилася від 7 вже існуючих до 11, а їх розмір з 30 до 50%. Кольорові ж малюнки, ймовірно, з'являться із новими партіями поставок. Втім, скептичні настрої переконують, що на проблему куріння це аж ніяк не вплине. До прикладу, у сусідній Угорщині до проблеми відходять по-іншому. До залякування не вдаються. На пачках цигарок просять не смітити та палити у відведених для цього місцях. І як показує статистика, співвідношення курців у цій європейській країні значно менше, ніж в Україні. Людмила Савонькіна, Ігор Прокопчук, новини Рівного.